У нас же є толстолоб, то, що ми зареблювали, розміром 40-45 сантиметрів до 4-5 кілограм. Також є білий амур, який ми теж зареблювали, і карп. Стосовно цього року ми плануємо кинути тонну толстолоба і, можливо, вивчимо питання і зарибимо ще наше водоймище, ну не водоймище, а ставок на Озерні. Він у нас в комунальній власності, то я думаю, що ми теж зробимо це в 2019 році.